ласка, один фільтр і один травяний зелений чайок з льодом для нас. Рівнянка Мар'яна замовляє напої, які раніше пила з коханим Назаром. У цю кав'ярню вони часто заходили. Останній раз, коли я його бачила живим, ми тут зустрілися в центрі і прийшли сюди, і ми тоді тут випили каву. Майже півтора року Мар'яна ходить по каву одна. Її коханий загинув у бою за волю України. Дівчина обов'язково бере два напої. Один несе на Рівненський майдан Незалежності до стенду зі світлиною її Назара. Йому на віки 23. Віточки, скільки вона, треба принесла нову свіжу каву. Свої візити до стендів дівчина називає побаченнями. Ми ніколи не ходили на побачення, тому я зараз можу легко назвати те, що я приходжу нарешті на побачення до Назара. Познайомилася пара в одному з місцевих університетів. Він вчився на механіка, вона на реабілітолога. Після закінчення бакалаврату Назар підписав контракт із ЗСУ. З 2020-го служив у Чернівцях, брав участь в ООС. Він не міг сидіти тут, коли він вже чітко усвідомлював, що відбувається на сході країни. Переживала, капець, як сильно переживала. На Буковину збиралась переїхати і Мар'яна. Планували одружитися, але почалося повномасштабне вторгнення. Підрозділ Назара спочатку вирішив звільняти Київщину, а згодом Чернігівщину. Загинув 30 березня 22-го, коли з побратимами відбивав у Русія село Нова Басань. Він мені в обід в середу відписав 30-го числа, що все нормально, але багато роботи. Зранку добрий раночок, що ти там? І в обід я вже кажу, Назар, скажу, що це неправда, що його нема. Про те, що він загинув як герой, Мар'яна дізналася згодом. З марафону «Єдині новини». Її Назар ціною власного життя врятував побратимів і ціле село від окупації. Він був навідником БМП. Назар Небожинський підбив три ворожі броні, але гармата, яку знищив останньою, на жаль, встигла поцілити і його. За нашою БМП нас було 20 людей. Якби він би не зробив того, що він зробив, нас би просто всіх би 20-х розібрали би на шмаття. Небожинський Назар – справжній герой. Він нас врятував своїм життям. Це мені показали, то воно мене так ранило. Щоб дізнатися деталі загибелі сина, батько їздив і в частину, де той служив, і навіть кілька разів був в Новій Басані. Там хлопцеві за подвиг місцеві жителі в річницю смерті у центрі села встановили пам'ятну стелу. І на його честь перейменували одну з центральних вулиць. Така ж є тепер і в Рівному. Пан Володимир береже всі нагороди Назара за роки служби. Тут всі його награди, книжки, це всі, чим він займався. Але серед них, каже, поки немає найвищої – Герой України. Це звання, певен батько, його син заслужив. Його подавали 4 рази на героя, не знаю. Зараз я був 2 місяці назад в Києві, попав в штаб сухопутних військ сирського, балакав з одним підполковником. Подання 4-й раз лежить на цьому. В офісі президента. Для мене і для нашої родини, для його родини він просто справжній сімейний герой. Мар'яна продовжує ходити на побачення до свого Назара, хоч він тепер дивиться на неї лише з фото. Дівчина певна, він її чує і підтримує з небес. Я справлюсь зі всім, головне, щоб він мене обняв. А він не може це зробити. І це єдине, напевно, через що я отак можу розплакатися, це через те, що я хочу в обійми і почуватися захищений. З Рівного з вдячністю усім полеглим героям. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, «Єдині новини».